20-річний миколаївець Олександр Павлюк виступав у ваговій категорії до 81 кілограма. Провів 4 бої. Розповідає про них. Перший бій був з представником Португалії. В третьому раунді. Перший бій був з представником Португалії. В третьому раунді закінчив достроково. І далі вже були три складні двобої. Спочатку з чемпіоном Росії, потім з представником Сербії. І в фіналі також був з представником Сербії, який володар Кубку світу 2019. Всі бої були важкі. До останньої секунди боротьба за очки була. Тренер Олександра каже, місяць перед змаганнями тренував бійця два рази на день. Переходу спортсмена із юніорів. Перехід спортсмена з юніорів до дорослих, він дуже напружений. Чесно кажучи, щоб такі змагання були простіші. Ми не очікували такого навантаження. Ми думали, що перші номери збірних не приїдуть. А як виявилось, приїхали саме ті, хто в своїх збірних на хвоста першим номерам наступають. Це наступне покоління, як і Сашко, будуть замінювати провідних спортсменів. К1 – найжорсткіший розділ в кікбоксингу. На відміну від фул-контакту та лоу-кіку, які також відбуваються на ринзі, в К1 дозволені удари колінами в корпус та голову, удари ногами з розвороту у нижній та верхній рівень тіла противника. На тренуваннях увагу приділяють набивці тіла. Атака противника приймати безпосередньо на корпус, для того, щоб можна було ефективніше переводити. Олександр Павлюк розповів про свої подальші плани. Зараз встановлюємося. Зараз відновлюватися, відпочинок і потім потрохи починати готуватися. Взимку буде турнір всеукраїнський. І далі вже з лютого Кубок Європи, Чемпіонат України, Кубок світу. В цілому юніорська збірна України у складі 7 бійців привезла 4 медалі – золоту, срібну та 2 бронзи. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.